Доброго дня, ми з Бучі та Гостомелю. Ще шепілявлю, хлопці зуби роблять, поки що роблять. Дивіться, заїхала до нас Шкода з якимось стуком незрозумілим, зараз покажу вам. Так, сідаємо, заводимо. Завели. Так, все, зараз Руслан прогазує і слухаємо. Ще раз. Чутно було, да? Зараз покажу, до чого ми докопались, що це стукає. Так, взяли серйозну камеру, бо нам потрібно було і звук писати. Да, Андрій? Слухали вухами, ніхрена не наслухали. Руслан взяв камеру і дивимося зараз. Так, а ну. Так, вот это у нас форсуночка, да? А ну резко сейчас. А давай, сейчас еще раз. Сейчас. А ну еще раз. А ну резко сейчас. О. Ось що у нас стукає. Коротше, буває таке. Ми спочатку думали, що це заслонки віхреві, а не заслонки. Так? Добре, що є ендоскопи. Таке буває. Всім пока, всім добра, слава Україні!